Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рецепти подорожей у другому випуску з нашої серії про Сицилію. Ми зараз знаходимося на Ліпарських островах, в склад яких входять острови Філікудія, Лікуді, Ліпарі, Саліна і Стромболі. І я зараз знаходжуся на острові Стромболі. Це острів активний вулкан, який ви зрештою зараз бачите за мною. Він ще й зараз димить. І це просто дивовижне місце, про яке майже ніде неможливо знайти ніякої інформації, крім як італійською. Тож в цьому випуску ми покажемо вам, що цікавого робити на цьому острові вулкані, як класно провести тут час, як виглядає тут життя мешканців. Ми тут на 3 дні, тож залишайтеся і дізнайтеся багато нового про цей острів. Якщо летіти на Сицилію, то Ліпарські острови можна побачити навіть з літака. Це архіпелаг з 8 вулканічних островів в Тіренському морі біля північного узбережжя Сицилії, а Стромболі – це найбільш віддалений острів від узбережжя. Щоб дістатися до Стромболі, ми приїхали до міста Месина і вже тут сіли на паром. А точніше, ми думали, що це буде паром. Але в порті виявилося, що подорожувати ми будемо судном на підводних крилах, відомим також як водоліт. Як тільки судно віддаляється від берега, його корпус піднімається над водою, а крила несуть його над поверхнею води на високій швидкості. Це найшвидший спосіб дістатися на Ліпарські острови, але це не найкраща ідея для людей з морською хворобою. Через 2 години активних коливань над Тіренським морем ми нарешті вийшли на берег Стромболі. До речі, над поверхнею моря ми бачимо верхівку і лише 1/3 вулкану, всього 924 метри, але під поверхнею моря Стромболі сягає ще 2900 метрів. Так, давайте я вам покажу зараз наш ночліг на острові Стромболі. Така у нас дуже кольорова кімната, сицилійська, така лимонна. Дуже симпатична, мені здається. І ще звідси з кімнати ми відразу з вами потрапляємо на море.
Стромболі – це острів стратовулкану. Узбіччя вулкану – це багато шарів зцементованих потоків твердої лави, що чергуються з її уламками і вулканічним пилом. Лише уявіть собі, що вони нашаровувалися тисячоліттями. Тут взагалі немає піщаних пляжів, а берег вкритий чорним вулканічним камінням різного розміру та форми. На острові проживає не більше 400 чоловік. Два селища Сан-Бартоло і Сан-Вінченцо лежать на північному сході острова. Саме тут знаходиться порт і значна концентрація мешканців, тому життя тут більш сучасне. А от менше село Джі-Ностра знаходиться на південному заході. Тут проживає близько 30 чоловік, тут все ще переміщаються на віслюках, а електрика з'явилася лише в 2011 році. Джі-Ностра – це зовсім інший світ. Джі-Ностру від решти сіл відділяє Шіара дель Фуоко, тобто потік вогню. Це велика западина у формі підкови, утворена за останні 13 тисяч років кількома обвалами та виверженнями. Саме тут гаряче каміння та лава зустрічаються з морем. Ми, звичайно ж, не могли відмовити собі у задоволенні побачити все це на власні очі, тож приєдналися до вечірньої екскурсії катером, щоб побачити западину у заході сонця з води. Є декілька місцевих гідів, які влаштовують такі екскурсії. Ми обрали Франко. Перед заходом сонця він вже чекав на нас у своєму моторному човні. Крокетики, друга половинка.
Оскільки острів справді дуже компактний, тут зовсім немає місця для автомобілей та габаритного транспорту, тому всі переміщаються ось на таких авторикшах та скутерах. Сьогодні жителі Стромболі живуть між кратерами та морем. Мешканці походять із багатьох верств суспільства, але те, що їх об'єднує, це життя в ландшафті, іделічна тиша якого приховує страшну силу. На превелике щастя, острову вдалося зберегти пляжі від туристичної інфраструктури, тому місцева берегова лінія – це дикі пляжі в їх абсолютно первозданній красі, і чути тут лише природу. Після піци можна ще собі взяти тут внизу в готелі в ресторанчику таку граніту і з'їсти собі з краєвидом на море. Артур, в тебе яка? У мене лімона. Лімона. У мене мандаринка. Так, вирушаємо ми на трекінг до вулкану Стромболі. Артур, як твої відчуття? Асі. Ми тут привезли з собою все, що треба було, все, що вимагалося. Йдемо на Стромболі. На Етну нам тоді відмінили екскурсію через погоду. Сподіваємося, що Стромболі буде для нас ласкавий. Тож, йдемо? Йдемо. Йдемо. В офісі наших екскурсоводів ми отримали захисні каски, трекінгові палиці та ознайомилися з усіма правилами безпеки та поводження на активному вулкані. Отже, перед нами 450 метрів крутого схилу вулкану і 3 години шляху до Ш'яра дель Фуоко. По дорозі ми помітили, що рослинність на узбіччях подекуди спалена і залишилися лише почорнілі стовбури дерев. Наш гід Адріано розповів, що в травні 2022 року на острів прибула знімальна компанія «Іль Марцо», щоб зняти телевізійну серію про те, як відділ цивільного захисту ліквідує наслідки надзвичайних ситуацій.
В сценарії була прописана сцена виверження і пожежа, тож знімальна група використала піротехніку. В той час на острові дув сильний теплий вітер Шірокко. Він швидко підхопив штучне полум'я, і через лічені години все узбіччя вулкану було у вогні. Знімальна група втекла з місця події, залишивши мешканців сам на сам зі стихією, яку вони не могли приборкати протягом декількох днів. Адріано, який є мешканцем Стромболі, сказав дуже важливу фразу: «Люди приїздять сюди в різних цілях, але чомусь завжди забувають, що Стромболі – це чийсь рідний дім». Okay, it's the caper plant. Okay, you can see these beautiful flowers. So now is the season of the capers. So basically, so we eat this. So it's the bud before flower. Okay. Ok, ready guys? Andiamo? Petit pas madame, pas de problème, hein? On est bientôt arrivé. Hein? Oui, si vous êtes juste à l'arrière, pas de grave madame. Назад до селища ми спускалися близько 2 годин, а чорне небо освітлювали червоні спалахи вулкану. Гляньте, взуття після нашого вчорашнього трекінгу виглядає ось так. Але головне не ноги, тому обов'язково беріть з собою спеціальне взуття, яке також добре тримає ногу, щоб ви не підвернули, тому що каміння там просто дуже-дуже багато. Так, і вийшли ми з Магма-трек, далі ми йшли оцією стежкою, все вище і вище, дуже красиві краєвиди. Далі ми дійшли до цього місця, 290, до цього місця можуть йти всі без провідника. Далі вже піднімаєшся тільки з гідом на висоту 400 метрів. Оця біла лінія показує, що це така безпечна зона, до якої можна дійти з провідником. Там ми зупинилися на терасі і дивилися всю цю красу, а потім вночі вже далі ми поверталися оцією зеленою
стежкою вздовж моря. І об 11 годині ми були знову в Магма-трек. А ось так виглядає повністю весь острів Стромболі. До речі, на випадок, якщо ви забули одяг або спорядження для трекінгу, його можна орендувати ось тут. Ще ось відразу навпроти готелю є Stromboli Fire Trekking. Але ми не знаємо, ми не читали про цю фірму. Ми йшли з Магма-трек, то нам сподобалося. Ну а про це як альтернатива, якщо там не буде місць. А ось цей невеличкий базальтовий острівець Стромболікіо є залишком першого вулкана, з якого утворився острів Стромболі. Виверження на цьому місці припинилися приблизно 200 тисяч років тому. Відтоді вулканічна активність перемістилася приблизно на 3 кілометри на південний захід. Це єдиний залишок над рівнем моря підводної платформи, яка простягається між ним і головним островом. На Стромболікіо знаходиться автоматизований маяк, а ще, за словами Адріано, на ньому проживають велетенські чорні ящірки. Неабияке естетичне задоволення – це гуляти північно-східною частиною острова. Це тут знаходяться красиві білосніжні будиночки та рослини, більшість яких ми ніколи в житті не бачили. На Стромболі дуже інтенсивно відчувається солоний запах моря, гіркуватий аромат оливкових дерев та різноманітних середземноморських квітів. Гуляючи по острову, можна побачити ось такі таблички з інформацією про загрозу цунамі, а також ось такі дороговкази, що допоможуть дістатися до місця евакуації. Обійшла з цією баночкою весь острів. І нарешті на другому кінці я знайшла бачок. Попри малу кількість мешканців, на острові є аж 2 церкви. Найбільша – це барокова церква Chiesa di San Vincenzo, і знаходиться вона на головній площі, звідки починається трекінг на вулкан. Це також була церква, яку обирали рибаки.
Неподалік знаходиться друга церква – К'єса ді Сан Бартоломео. Її побудовано у 18 столітті і призначена вона була головним чином для фермерів. На її території знаходиться олійниця, куди фермери приходили віджимати оливки. Sweet Home на цю ніч. Що у нас тут видно? Що нічого не видно поки що. Це щось відкривається якось. Так, є в нас тут малесенька ванна кімната. В принципі, нормально, помитися можна. Що в нас, Артур? Показуй наші хороми. Як в потязі. Хто де спить? Будемо лотерею проводити, так? Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Окей. Перед тим, як лягти спати, ми вирішили ще вийти на верхню палубу і останній раз поглянути на Стромболі. І в цей момент ми на власні очі побачили та зрозуміли, чому колись мореплавці називали цей вулкан маяком Середземномор'я. Він допомагав їм орієнтуватися на морі вночі. Так, я намагатимуся тихенько говорити, оскільки, мені здається, наші сусіди в сусідній каюті вже відпочивають, а ми зараз вже 23 година вечора, і ми з кожною хвилиною віддаляємося від Сицилії, від Стромболі і прямуємо до іншого регіону, до Кампани. Вранці ми вже будемо в Неаполі. І я хотіла вам просто подякувати за те, що ви переглянули цей випуск до кінця. Дуже сподіваюся, що вам він сподобався, що нам вдалося передати атмосферу острова, показати вам всю його красу. Тож, до зустрічі в Неаполі і залишайтеся з нами.